Вітаю, друзі! Субота, вечір, третій півфінал в ефірі двох каналів СТБ та ЮА Перший. І поки що тільки одна людина в кадрі. Мене звати Сергій Притула, але не переймайтеся, це ненадовго. За якусь мить, он там з'являться наші судді. На цій сцені з'явиться 8 конкурсантів. Ну а повний зал глядачів вже в бойовій готовності чекає на запеклу боротьбу. Це третій півфінал національного відбору Євробачення 2017. Ми починаємо! Минулого тижня скандали. Первый выиграл Евровидение. Похлопайте лучше, а то что мне не понравилось. Интрига. Мне нравится делать детей. Мы в одном клубе. Розчарування. Ви вважаєте, що це оригінально? Треба просто розірвати. Зробили боротьбу за головний хід країни безжальною. Та двоє так і довели. Їхня пісня гідна великого фіналу. Рожден! Спасибо. Сьогодні жага до перемоги сягне свого апогею. Адже це останній півфінал. Визнана зірка Віталій Козловський. Я вибрав свободу. Молода кров Анастасія Прудіус. Я готова йти к своїй мечті. Неземна і окрилена Вів'єн Морт. Моя місія – розворушити фантазію людей. Скандальні Сінгін Пенс. На Євровидінні. Для того, щоб дати Європі по попі. Відривні Оторвальд. Оторваль. Альтернатива. Чи загадковий Меловін. Вивести людей на емоцію. Неважно, яка вона буде, хороша чи плоха. Взорвем. Наділаємо шуму. Прогресивні новатори Каднай. Шум! Чи легенди української сцени Грін Грей. Мої дреди – ровесники України. Вполне достойні представляти нашу країну на Євровидінні. Пожалуйста. Остання битва за великий фінал буде запеклою. Розуміючи важливість виступу і надивившись попередніх два півфінали, наші конкурсанти вирішили не тягнути і вже сьогодні потішать нас перформансами на цій сцені. Оцінювати ці перформанси ви зможете під час виступу артиста на додатку «Телепортал». А вже в кінці нашого шоу ви зможете виставляти свої оцінки разом із нашими суддями. Ну а, власне, спостерігати за процесом підрахунку та виставлення голосів уважно буде спостерігати незалежно консультант компанія PwC. Ця компанія підтримує найбільш престижні премії та нагороди у світі. Та сама компанія, яка вже 83 роки поспіль, пильно спостерігає за процесом підрахунку голосів за номінацією премії «Оскар». І, власне, панове, тепер ми готові зустрічати тих, від коментарів яких стиде кров у жилах наших конкурсантів. Ну, а в мене з ними особисті рахунки. Зустрічаємо наших суддів! Рухається на сцену людина, яка спочатку відбирає артиста у національний відбір, а потім по повній програмі його критикує. Костянтин Меладзе. Наступним з'являється людина, яка двічі не повторює. Вона, правда, довго запрягає, але дуже потім скоро біжить. Людина, яка двічі не повторює, а каже: перемотайте і подивіться мій коментар. Андрій Данилко! Ну і зрештою вона. Вона людина, яка може забути ім'я ведучого, але ніколи не забуде, на якій ноті ви сфальшивили під час свого виступу. Людина, якій ми завдячуємо поверненню конкурсу Євробачення до столиці України. Ваші оплески, панове, Джамала!
судді. Просимо пройти на робочі місця під овацію залу. Хто-хто, а вам не звикати до таких бурхливих оплесків. Ну і, власне, поки наші судді зараз розсідаються на свої робочі місця, беруть свої папірці, в яких будуть робити якісь нотатки. Я хочу поставити одне запитання на всіх. Дорогі судді, дивіться, у нас вже є 4 фіналісти, згідно попередніх 2 півфіналів. У нас є пронизлива пісня про кохання, у нас є справжня мавка лісова, у нас є дуже розвеселий фанк, і в нас є безбашене сальто назад. Скажіть, будь ласка, чого вам не вистачає у фіналі ще для повного щастя? Якщо можна коротко, кожен. Костянтин, почнемо з вас. Раз, у мене немає звука. Ну, сьогодні буде велике кількість груп, в принципі. І, в частності, рок-груп, танцювальних груп і так далі. Мені кажется, сьогодні, по крайній мірі, має всі шанси пройти в фінал какая-то из этих групп. Вот я на это очень надеюсь, потому что все они замечательные, все интересные и совершенно непредсказуемый итог, мне кажется. Дякую, Джамала, на что очікуєш ти? Добрий вечір всім. Я насправді дуже сподіваюся саме на цю вісімку. Тому що я трохи розчарована тим, що так, ми маємо двох таких лиричних дівчат, двох таких веселих хлопаків, але мені не вистачає саме щось потужного, харизматичного. І не вистачає саме українського інтелігентного мелосу у піснях. Не вистачає потужних приспівів. Я сподіваюся, що я сьогодні побачу це вау, цю харизму. Це щось неймовірне. Я не слухаю пісні в аудіоформаті, тому що мені дуже цікаво побачити їх тут і зараз. Я хочу побачити, як буде дивитись на це простий глядач. Він буде бачити і чути пісню це вперше. І я так хочу відчути сьогодні, коли виходить співак, чи співачка, чи гурт, і він просто заповняє цю сцену своєю енергією. І нам вже не важливо, як він співає, попадає він ноти чи ні. Він просто нам розповідає свою історію серцем. Дякую. І от за що я, друзі, люблю суддю Джамалу, так це за те, що ти кажеш, судді, будь ласка, коротко, а поки Джамала оповідала, мені перезвонила служба Magnolia TV і сказала, що під час твого спічу в Києві народилося 8 хлопчиків і 12 дівчат. Це прекрасний результат. І позаяк Джамала перебрала на себе хронометраж спіча від Андрія Данилка. Андрій, тобі залишається тільки кивнути головою. Дякую, Андрій. Це було феєрично, як завжди, у твоєму виконанні.